611 учнів 11 класів цього року закінчили навчання у мукачівських школах. Серед них 30 золотих медалістів та 13 срібних. 26 серпня у них відбулося свято на центральній площі міста. Вчителі, батьки та самі учні кажуть, навчання давалося цього року у зв'язку з карантином трохи складно та незвично. Що вони завжди не вірили, що колись будуть випускниками, а цей день так настав скоро і незвично через карантин. Дуже їм добре вдавалося, особливо тим, хто мав мету. Хто мав мету вчитися, їм все добре вдається. Хто має мету в житті, він все всього досягне. Важко було, звичайно, бо треба було готуватися до ЗНО. Звичайно, дуже важко, але все-таки ми побороли цей поріг, успішно склали іспити і думаємо, що буде все добре у нашого сина. Ми знову чекали дуже. Тому що це для нас було випробування, перш за все. І ми все робили для того, щоб підтримати наших дітей, щоб їм було комфортно. І ми дуже раді, що ми це з нас здали. Випускники радіють, кажуть, усі труднощі, пов'язані із навчанням, вже позаду. Проте наразі стоять теж на межі важливого етапу у житті. Навчання, досить було незручно, тому що потрібно було вчителям скидувати домашні завдання, але ми звикли, в принципі, і це було нормально. Незвичайно був важкий рік, адже не передбачені умови, все ж таки півроку було карантин, але ми все ж таки витримали це випробування, ми навчалися старанно і все ж таки гарно стало сна. Коли почався карантин, звичайно, я сама готувалася, але плідна праця і підтримка вчителів рідних, вона мені допомогла добре стати ЗНО, навіть отримати медалі, нагороду. Завершили свято виконанням вальсу, який станцювало 42 пари, під спів талановитої співачки Івани Решко.